Жанна Оганесян – студентка. Під час презентації альманаху читає вірш вірменського поета Єгіше Чаренца. У сьомий випуск альманаху увійшли твори переможців літературного конкурсу «Мова кожного народу – неповторна і своя». Жанна Оганесян розповідає про свою роботу. Я писала про видатного вірменського та українського режисера Сергія Параджанова, і він є моїм найулюбленішим режисером, тому я подумала, що треба написати про нього декілька слів. Я написала про нього, тому що він дійсно дуже класно представляв не тільки вірменську культуру, а ще й українську. Ну, ми можемо згадати видатний фільм «Тіні забутих предків» та «Колір гранату». Захід організували у рамках місячника толерантності «Національне розмаїття Миколаївщини». Альманах складається з 4 розділів. Кожен містить твори, пісні й танці різних етносів, що живуть на Миколаївщині. Ей, азіз анам, Азербайджан, сен не баглиям, Азербайджан, өмрімін мән асысан, кардашлық дүния асысан, анамын анасысан, Азербайджан. Ви бабая дошечка, дошечка. Мета цього заходу – це познайомити ось саме молодь, молоде покоління з представниками тих народів, які мешкають на Миколаївщині. Щоб вони трошечки дізналися про їхню історію, про культуру. І пізнаючи, готуючись, бо діти, коли готувалися до ось цих класних годин, вони розучували танці, а вони навіть спробували говорити цими мовами. Наприкінці заходу кожен з учасників конкурсу отримав подарунок – примірник альманаху. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.